Ми намагалися зробити подарунки дітям. Дітям, які втратили батька в Україні. А вони нам зробили подарунки. Шановна українська діаспора, від усієї душі дякуємо вам за ваші подарунки, а також за частинку різдвяної казки, яку ви створили для нас. Щиро бажаємо вам добра, миру, злагоди і добробуту. Нехай ангел-охоронець допомагає вам у всіх ваших починаннях. Сестри Аня та Яна. Тут ще сердечко. От такі сердечко. Я Велічук Дарина. Мені 7 років. Я навчаюся у 2 класі. Дуже дякую вам за подарунки, які ми з братиком отримали від Святого Миколая. Дякую українцям в Лондоні. Дорогі українці в Лондоні, щиро дякуємо вам за подарунки, які принесли радість, втіху, задоволення у наш дім. Дуже вам дякуємо за те, що не забуваєте про нас. Нехай добро, яке ви робите, повернеться до вас стократно. Зичимо вам здоров'я, щастя, благополуччя у ваших родинах, натхнення та успіхи у будь-яких справах та починаннях. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. З Новим роком! Тим людям боляче. Слідуйте. Щиро дякуємо українцям в Лондоні. Вітаємо вас святами. Бажаємо міцного здоров'я, безмежного щастя, радості, миру, добра. Соломія Вишневська і мама Інна. А тата нема. Даринка Корич. Відкрий з цієї сторони. Вітаємо вас усіма святами, Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, щастя. Так багато. О, тут вже війна пішла від мамки. Оце вже козак росте. Мир треба здобувати. Армію. На жаль. Тут у нас вже з принцеси йдуть. Яка краса! Тож треба кожну ціпочку також причепити. Яка красота! Ой, мабуть, то наша така Україна. І це нам зробили хто? Дякуємо українцям в Лондоні. Він Валячук. Даринки теж. Так. О, цілий пакунок. Ой.
Ага, лялька мотанка. Ти така красуня українка. Навіть каралі можна зробити. Ай, то ж треба так причепити, що є послання трохи. Ой, так. А, ну це ж з Новим роком. З святами. Ми приймаємо свята завжди. Мамо, Валя. Даринка. Це... Все ж, значить. Теж треба відчути, щоб написати. Від мандвати. Всі бажають миру, здійснення мрій. Дуже дякую українцям в Лондоні. Сердечно вітаю вас із святом. Бажаю родинного затишку, любові і достатку. Міцного здоров'я, безмежного щастя, радості, без ліку, здійснення всіх мрій, миру і тепла. Хай Божа ласка завжди буде з вами. Щиро дякую вам за подарунок і підтримку. З любов'ю та вдячністю. Андрій Євген Веснорожневський. Це все колись війде в історію. Ці діти будуть великими дітьми. Дякую за подарунок. Максим. Хальчук Максим. Сама трохи скуплю. От з подарунок. До мами з української школи, звичайно, пам'ятають імена, бо я точно не могла все запам'ятати. Але ж... Ой! Ще одна лялька-мотанка. Анелочок! Української школи до вас звертаються. Дякую вам. І ще тут є
І ще я не знаю, чи моє відео ховати. Мушу зараз припинити, мабуть. Ще одне є від Марка. Родини бандерників. І чайте скоренько. Ой, що тут? Уф, от такий же є світлячок. Світлячок. Класно. Але він така дійсно просвітля. І тут такий меседж. О, чекай, люд Марк пам'ятає. Люди, у нас точно буде все добре. З нами земля. З нами правда. Ми мусимо вірити.